До речі, проти епідеміологічним заходом у Києві стануть канікули. Принаймні, старшокласників на них можуть відправити на 2 дні раніше, тобто вже післязавтра. І до червоної зони наближається не тільки столиця. У ковідних антилідерах Харківщина в обласній інфекційній лікарні залишилось тільки 6 вільних місць. Причому більше важких молодих пацієнтів. У реанімації вже є навіть тяжко хворі діти. Що відбувається у поки що жовтому Харкові, у червоній Івано-Франківщині, розкажуть Жанна Дучак і Світлана Шакера. Прикарпаття – один із центрів епідемії. Останніми днями захворюваність спадає, а от смертність, навпаки, рекордно зросла. 20 померлих тільки сьогодні. За попередні кілька днів – більше, ніж 30. У відібраних зразках все-таки в наших пацієнтів все-таки знайшли той новий штам вірусу, який циркулює, особливо в нашій області. Він є мутований, скажімо так, подібний до британського. Він відрізняється ще тим, що він пацієнти, які поступають в лікувальні заклади, більше періоду перебувають в лікувальному закладі. Лише в одній центральній лікарні Івано-Франківська тільки цього року від коронавірусу померли вже 97 пацієнтів. Тому що поступають важкі хворі, важкі запущені хворі. Ми десь пов'язуємо, мабуть, з іншим вірусом, іншим штамом вірус, про який зараз говорять, як по-англійськи. Зараз у цьому медзакладі 500 пацієнтів. Щодня госпіталізують до 70 нових ковідних хворих. А кількість вільних ліжок стрімко меншає. Усі кисневі точки задіяні, і ситуація з киснем вкрай напружена. Напередодні через проблеми на львівському заводі затримали поставку нових балонів. Медики кажуть, готувалися до найгіршого. Там мова йшла на години, йшла мова про кілька годин. На щастя, обійшлося. Сьогодні о 5:30 ранку нам завезли кисень, 3,5 тисячі. Можна сказати, що півтори доби ми можемо спокійно працювати. Не вистачає в лікарні і апаратів ШВЛ та кисневих концентраторів. Останніх потрібно щонайменше ще 40. Керівництво області вже звернулося до уряду з проханням виділити додаткові кошти. А це вже схід країни – Харків. Тут поки що жовта зона. Ситуація ще не катастрофічна, але гірша з кожним днем, кажуть медики. Якщо пацієнтів більшатиме, кисню на всіх не вистачить. Якщо пацієнт потребує кисню з більшим потоком, то концентратори вже не допоможуть. Необхідний кисень з магістралі кисневої. Там можна давати і 15, навіть до 20 літрів за хвилину. Тому кисневі місця всі зайняті. Зараз у обласній інфекційній лікарні на апаратах ШВЛ 27 пацієнтів. Улітку тут обіцяли відкрити ще одну реанімацію на 18 ліжок. Казали, упораються до осені. Та ремонт досі не завершили. Час відносного затища пандемії, за який можна було провести кисневі траси, втрачено. Були проблеми з фінансуванням. І в той час, коли був спад, і хворих по лікарні було там 130-140, а не 290. Була така можливість провести ці кисневі магістралі по всіх відділеннях, щоб всі пацієнти, які знаходяться в лікарні, чи майже всі, могли отримувати доступ до поточного кисню. Але їх не провели. В обласному департаменті охорони здоров'я пояснюють, ремонт іде за планом і спростовують інформацію щодо переповнення лікарень у Харкові. Якщо кому-то доцільно розганяти ситуацію і казати, що місць в лікарнях немає, це його особиста справа. Є дві лікарні, які на сьогоднішній день знаходяться у повному резерві. Це госпіталь ветеранів війни і травматологічна лікарня. Та ті, хто вибрався із ковідного пекла, кажуть, ситуація справді погана. Олександр 11 днів боровся з коронавірусною пневмонією в лікарні. Що таке третя хвиля епідемії, бачив кожен день. Людей в лікарні багато, да. Становиться більше. З кожним днем все? Да, з кожним днем більше і більше, персоналу тяжело. І вже сьогодні 13 хворих на ковід швидкі змушені були везти в сусідній із Харковом Чугуїв. У міських лікарнях їм не вистачило місць. Світлана Шикера, Жанна Дучак, Олександр Яновський, Зіновій Автанас. Подробиці телеканал «Інтер».